бажання легкої наживи може призвести тепер до кримінальної відповідальності. Увечері 5 січня на зупинці біля Смілянського машинобудівного заводу працювала слідча оперативна група місцевої поліції. Вони проводили слідчі дії з особами, що підозрювались у крадіжці із вище згаданого підприємства. Як з'ясувалося, трьох юнаків спіймали на гарячому охоронці «Сміламаш», та одному з них вдалося втекти. Під час планового обходу території машинобудівного заводу разом з охоронником з метою збереження власності заводу нами були помічені три особи чоловічої статі, які винесли з нашої території мішок із речами, які ми підозрювали, що це викрадено з наших приміщень. Ну і в ході затримання затримали двох осіб ромської національності, які призналися у викраденні речей із нашого підприємства. Викликали поліцію одразу? Викликали поліцію, які надали нам допомогу і в затриманні, і доставки їх на територію заводу, і документування їхньої діяльності. Під час попереднього огляду мішка, який несли із собою крадії, було виявлено духові інструменти. На заводі оркестр вже давно не діє, проте їх інвентар зберігався на складі. Оскільки він був великий, вони його покрутили, здавили, щоб його можна було втиснути у мішки і з метою потім продати як кольоровий метал. Тобто не зіпсували все-таки? Зіпсували, так. Да. Зіпсували інструменти. Ну і плюс кольорові метали, які були там від електроприладів, іншого знаряддя, вони його попсували і взяли лише такі елементи кольорових металів для здачі його на приймальний пункт. Територія підприємства ретельно охороняється, тож юні злочинці вирішили проникнути в складське приміщення з настанням темряви. Пробили дірку у стіні будівлі. Так як вони маленького зросту і дуже гнучкі, розповідають охоронці, легко пролізли через невеликий отвір. Потрапили на саме приміщення охоронюване нашої території через тин, а потім в складі пробили дірку, через яку зайшли. Забрали викрадені речі, ці, які я назвав, і намагалися винести їх. З крадіями далі працюють правоохоронні органи. Двоє затриманих здали свого третього подільника. Його поліція вже буде затримувати за місцем проживання. У самому складі, в який проникли юнаки, теж ще будуть проведені слідчі дії. Та й мішки з викраденим залишилися ще на місці злочину. Охоронці «Сміламаш» не радять в подальшому комусь зазіхати на їх майно та заходити без дозволу на територію підприємства. Територія заводу постійно посилено охоронюється, тим більше нами закуплено більше 40 камер відеонагляду, які нам дають змогу, не виходячи із приміщення, знати, що робиться на території. І це, ну, я б не радив би тим, хто хоче легкої наживи, попасти в таку ситуацію, як ці, які були сьогодні затримані нами і працівниками міліції.